Надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні пан Дяртьо Іштван з нагоди Дня угорської культури відвідав Закарпатську область із ознайомчим візитом. Визначною постаттю в угорській історії є князь Ференц II Ракоці. Néhány szakrális helyre tettem a magyar történelemnek a szobrot Ferenckére, Munkácsivárba és Ópusztaszerre. Ezek szinte légvonalban vannak egymással. Щоб вшанувати пам'ять відомого діяча, відбулося урочисте покладання вінків до пам'ятника Ілони Зріні та малого Ференца Ракоці, встановленого у верхньому дворику Мукачівського замку за участі Товариства угорської інтелігенції Закарпаття та Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород. Бронзовий пам'ятник княгині Ілони Зріні та Ференцу Ракоці був відкритий 27 лютого 2006 року. Az ember, ha egyszer meglátogat, akkor mindig a szíve visszavágyik. Különböző történelmi emlékhelyek arra mutatnak, hogy itt Munkács fölött emelkedő ciklán. Як відомо, згідно рішення Національної асамблеї Угорщини, 2019 рік оголошено роком пам'яті Ракоці, і ця подія стала першою із ряду закарпатських пам'ятних тематичних заходів. És amikor kisütött az avatásnál a nap, mindenki úgy felkapta a fejét, és azt mondták az emberek, hogy jó jel. Замок Паланок – місце, яке має неабияке відношення до становлення угорської історії та культури. А цей пам'ятник – символ, що угорці Закарпаття бережуть своє минуле.